Ромали, мече ринали літка тіші. А мені кацово тєрдапе, камерні панури попеляпе, а де больниця? Лати інсульто сас. Мені ярдела де анімація, обратно лати кацеві ситуація попеляпе, кала я де кома. Час вію Черкаси находиться, лати отключилися і мокзи. Ката мене врачу дзвони, пане капі операція, лати треба тетерезна операція. Манушали, мету мене обращаюся. Сарту манди син возможниця, бичи би шаленка й купіки. Мету манди на мангав, хацин ту манди зможеться, хацин би шалена манди допомога савісто. Манди мама на свалі, манди на савірі, манди на ніксале купіки. Ми беячі ценса, ми теж беячі ценс хасардем. Пожалуйста, мету мен фарту маляю, мангав ту манди. Допоможіть мене пхайораті, кой зможе. Хацин сарсо зможе мене пхайорати спасу. Ви манди є хори, ви манди старшу пхенури. Пожалуйста, мету мен фарти мангаву, маляю. Кой зможете, бішале, пожалуйста, я до вас звертаюся. Поможіть моїй сестрички. Моя сестричка зараз в реанімації лежить. Вона в комі. Допоможіть, пожалуйста, я вам щастя, здоровлячка. Манушали, ту мета мен састей бахтали. На краю стою, де без крыльев я, и не ведаю, где судьба моя. Надо мной кружат жадно воздух.